початком грудня у душі починає таїтися солодке очікування сімейних новорічних свят. Хочеться хоч на хвилинку повернутися у дитинство і знову пережити ту радість. Одне з довгоочікуваних свят – День Святого Миколая. Згідно з Житієм, святий неодноразово приходив на допомогу людям під час стихійного лиха, силою молитви зупиняв грозу чи бурю. Тож про першопочаток святкування Дня Святого Миколая, також реальні факти з життя чудотворця, поговоримо з насельником Михайлівського Золотоверхового монастиря іеромонахом Михаїлом. Доброго ранку, отче. Тож, якщо говорити про саме свято, як правильно вітати з Днем Святого Миколая і чого варто бажати людям, своїм рідним, близьким у цей день? Окремого привітання в це свято не існує. Як зазвичай православні християни вітаються «Слава Ісусу Христу!». А що необхідно бажати людям, своїм же співбратам чи навіть перехожим? Це в першу чергу милосердя, щоб людина могла уподібнюватися святителю Миколаю своїми власними вчинками. Бо кожен християнин повинен проповідувати Христа через свої вчинки і виявляти його через вчинки. Тому необхідно у вітанні завжди зазначувати про те, що я би хотів, щоб ваше і моє серце було милостивим до інших людей. Усі ми знаємо, що Миколай – невигаданий герой. Яким він був за життя, де народився? Святитель Миколай Мирликійський народився у місті Патари. Це Азія. І він народився в багатій сім'ї. Його дядько також був видатною особою, звався також Миколай і був єпископом церкви. Це означає, що святитель Миколай з самого дитинства здобув хорошу освіту, бо батьки багаті і дядько при посаді. Тому святитель Миколай був високоосвіченою людиною. Але з самого дитинства він тяжів до молитви. Навіть існує передання, що під час святого хрещення святий Миколай сам стояв у купелі, тримаючись за стінки купелі. Якщо взяти за нашими мірками, то ну, це майже неможливо, щоб дитина сама стояла у воді. І трималась, звичайно, так. Так. Тому це була ніби ознака того, що у майбутньому святий Миколай покаже особливі духовні дарування народу, де він буде проживати. Після того, як він досягнув повноліття, його батьки відійшли у вічність. На цей час це було дуже поширене явище, бо люди жили 35-45 років середня тривалість життя. То святитель Миколай вирішив роздати усе своє майно батьківське у Бога і почати свою благовісницьку діяльність. Житіє свідчить про те, що святитель Миколай відвідав і святу землю Палестину, де поклонився місцям, пов'язаним із життям Спасителя, і в нього виникло бажання піти у пустелю подвизатися, бо в момент життя святого Миколая дуже розпочалося масове поширення чернецтва, особливо пустельного. І, мабуть, і святитель Миколай захопився цим чернечим життям. Але в той момент, коли він навіть про це подумавши там, на святій землі, йому було видіння, що ангел сповістив про те, що тобі не подобає йти до пустелі, ти маєш служити народу і так прославити Бога серед людей. А якими ще справами загалом прославився Миколай і якими доброчинними справами? І коли ж він став святим? Святими стають уже за життя. А факт канонізації – це вже підсумок оцього земного життя. Через 30 років церква може прославити, визнати людину, що вона була святою. Святитель Миколай упродовж усього земного життя – це була людина справедливості. Він, будучи вже єпископом Мирликійським, а це місто в сучасній Туреччині, особливо турбувався про паству, знав цю паству особисто. І відбувалися різні неправедні суди по відношенню до громадян цього міста. То святитель Миколай завжди брав участь у цих судових процесах, і він захищав невинних. І є випадок, засвідчений в його житті, про те, що вже був винесений вирок смертної кари, і ось момент, що мають відрубати голову засудженому. І тут святитель Миколай прибігає на поле страти і зупиняє самого палача. І після цього вийшов наступний указ про перегляд самої справи. І коли ще раз переглянула судову справу, то виявилося, що дійсно ця людина була невинною. І особливо це проявилося згодом, коли
у Константинополі хотіли трьох вельмож стратити. Святий Миколай уже після смерті явився імператору і йому у сні прогрозив, наказавши, що, щоб він зупинився і не страчував невинних людей. Святий Миколай є покровителем усіх нуждених людей, особливо моряків, бо на той момент, на 5-6 століття, коли розповсюдилася слава про Святого Миколая, морська професія вона була дуже небезпечною. Вона і сьогодні є небезпечною. Звичайно. А на цей момент це було особливе служіння певних осіб в тодішньому світі. Тому вони обирали саме його своїм небесним покровителем. Святого дуже шанують і в Україні. Звідки в українців взагалі така любов до Святого Миколая? Коли ми прийняли саме хрещення в 988 році, то ми прийняли усі традиції Візантійської церкви. А у Візантії досить було поширене шанування Святого Миколая. Більше того, перший київський князь Оскольд у хрещенні отримав ім'я Святого Миколая. І перший храм у Києві був споруджений на честь Святого Миколая – це сучасна Оскольдова могила. І, мабуть, оцей факт, що князь носив це ім'я і був храм Миколаївський, повпливав на, шанування, так, і на шанування Святого Миколая. А вже згодом в Києві появилося досить багато храмів на честь Святого Миколая. Ми навіть сьогодні знаємо храм Миколи Притиска, храм Миколи Набережного, храм Миколи на воді і так далі. А в історії було більше 20 храмів в Києві на честь Святого Миколая. До речі, ми знаємо, що більше за всіх свято Миколая подобається саме дітям, тому що під подушками воно знаходить солодощі або інші подарунки. Звідки з'явилась така традиція? Ця традиція появилась, мабуть, іще із того моменту, коли жив святитель Миколай. І я, наскільки розумію, аналізуючи це його власне життя, що він влаштовував такі, можна сказати, сучасною мовою, акції милосердя, але це було його постійне життя милосердя. І він роздавав усім нужденним допомогу усе, що було у церкві, що люди приносили. І особлива була любов до дітей. Кожна людина, особливо навіть свята людина, вона з великою повагою ставиться до дитини, тому що Христос по-особливому ставився до дітей, бо це діти чисті, в них немає лукавства, вони не можуть збрехати. І вони говорять і свідчать про те, як вони це відчувають і як вони бачать. Ну і в цей час, мабуть, було дуже багато сиріт. Це 4-5 століття. Сиріт дуже багато, і святитель, мабуть, взяв над ними опіку. І ця традиція потім перейшла з покоління в покоління. Для християнина це дуже важливо – зробити подарунок для своєї дитини, але водночас необхідно ще й зробити подарунок тим дітям, які перебувають у дитячих будинках, щоб це свято розповсюдилося по всіх оселях України. Отже, ми би хотіли попросити вас привітати усіх українців зі Святим Миколаєм. Дорогі браття і сестри, нехай святитель Миколай допомагає всім нам жити по правді Божій, відстоювати слово істини і разом, щоб ми, дивлячись на святого Миколая, уподібнювалися його у своєму житті, наслідуючи його ось ці подвиги, які він ніс упродовж свого земного життя. Нехай Бог нам дарує особливу благодать для того, щоб наше серце було відкритим для інших людей, для страждених людей, щоб ми могли своїми діями прославити Ісуса Христа, і щоб Його ім'я не згасало в народі, і віра у Христа не згасала. І нехай у цьому нам допомагає святитель Миколай своїми молитвами і своїм молитовним покровом, який є над нами. Дякуємо вам, отче, ми приєднуємось до цих привітань. Я ж нагадаю про життя святого Миколая, а також традиції святкування дня, коли чудотворця вшановують, говорили з насельником Михайлівського Золотовихого монастиря і іеромонахом Михаїлом.